0-48-730, 52-я программа. Держи. Run. Run? Sit down, no, надо бежать, понял? Окей. Тільки там посадиш її. Я візьму зверху, щоб вона не сіла. Пиздец людей, як завжди на вечір, хер знає скільки, блядь. Що? And the when I land. Run. Even run? No, okay. Побежали. Love you!
увидел. Увидел, да, блин.